Любов Шелкович, дружина загиблого добровольця, розповідає, чоловік пройшов Іловайський котел, не міг бути байдужим до подій в країні. І от саме ним ми можемо дякувати того, що в нас зараз ще до сих пір є країна. Ми збираємося разом, ми говоримо якісь питання, тому що в нас об'єднані сім'ї загиблих. Мами, дружини, діти, волонтери так само. Слава Богу, що тепер є місце, не треба навіть шукати, де нам можна зібратися. Аби подякувати матерям та дружинам воїнів, громадська організація «Рівне разом» в будинку ветеранів організувала зустріч, аби привітати жінок, обговорити проблеми та потреби, з якими вони стикнулися. Це є наші герої, і вони сьогодні з нами. І насправді робити такі заходи – це потрібно, тому що їм потрібне спілкування живе, саме головне. І вони мають відчути тепло, що вони відчувають. Хочеться робити їм кожного дня свято, тому що для них хочеться жити, і все працювати, і все робити. На зустрічі декламували і вірші, присвячені весні, жінкам та подіям Майдану. Все так було б, якби почати знов. Жіноча доля в світі – то любов. Ця зустріч дуже і хвилююча, і дуже така чутлива, тому саме я дуже насправді задоволена, що саме в цей день ми тут. Рівне разом підтримує і вітає саме цих жінок, саме цих людей і саме в цьому закладі, в будинку ветеранів. Матері та дружини військових будинок ветеранів називають місцем, де можна отримати підтримку та допомогу. Наталія Валяник, Денис Коломи, телеканал ITV.